Завтра депутати планують розглянути законопроєкт про аукціони, на які виставлятимуться вільні ділянки землі. Про це сказав голова депутатської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Торги потрібні, бо на всіх громадян України землі не вистачає, пояснив Суспільному Олександр Краснолуцький, заступник голови Державного геокадастру. За його словами, нині у приватній власності 60% земель, власники 17 мільйонів громадян України, тобто менше половини землі, що залишилися. Лишилася неприватизованою, на всіх не вистачить. Тому безкоштовну приватизацію, вважає Краснолуцький, потрібно скасувати. Ми давно вже говорили, що потрібно відміняти, потрібно всі землі виставляти на аукціони. І якщо землі підуть на аукціони, буде відкритий продаж, хто більше платить, той отримує земельну ділянку. І тоді не буде можливості чиновника на цьому заробляти. І тоді корупція сама по собі відпаде. Також Краснолуцький показав, як знайти інформацію про ділянку та її власника в електронному реєстрі земельних ділянок. Його почали оновлювати і доповнювати. Ці, що мають межі, це земельні ділянки, які обліковані. Це просто територія. Ну, ви нажимаєте на будь-яку земельну ділянку, ви маєте інформацію про земельну ділянку, кадастровий номер земельної ділянки, для чого вона відведена. Ви нажимаєте сюди і далі маєте авторизуватися. Далі вам надається, коли ви авторизувалися, вам надається інформація, хто є власником цієї земельної ділянки, відкривається. Тобто вона відкрита? Вона відкрита, тільки вам потрібно ідентифікувати себе. Тому що я, як власник земельної ділянки, маю розуміти, що хтось моєю земельною ділянкою цікавився.